Українську вишивку використовують на модних показах. Імениті дизайнери, а голівудські зірки та світові політики з гордістю вдягаються в наше національне вбрання. Вишиванка вже давно набула популярності, а з початком повномасштабного вторгнення і взагалі стала всесвітнім трендом. Демі Мур, Діта Фонтіс, Клаудія Шифер, Анна Делорусо, Міла Куніс, Майкл Дуглас, Кетрін Зета-Джонс та багато інших зірок світового рівня активно популяризують українську культуру. Знаменитості неодноразово світилися у вишиванках на червоних доріжках і просто у повсякденному житті. Цілим гардеробом вишиванок може похизуватися Мей Маск, мама мільярдера Ілона Маска. Справжній фурор вона спричинила, одягнувши довгу білосніжну сукню з масивними синіми квітами від української дизайнерки Юлії Магдич. Я хочу звернутися до усіх українців. Ми віримо у вас і вашу боротьбу за свободу. Ви надихаєте світ своєю відвагою. Ви переможете. Національне українське вбрання беруть за основу модних образів і королівські персони, зокрема королева Летиція та королева Ранія. У вишиванках зачаровували публіку також Кейт Міддлтон і Меган Маркл. А Мелінда Сімонс, надзвичайний і повноважний посол Великої Британії в Україні, на своїй сторінці в Твіттер виклала допис у вишитій сорочці і стала на підтримку нашої держави. Мені здається, що під час російського вторгнення, яке так чітко націлено проти культури та історії, а також проти території та народу України, День вишиванки стає все важливішим для святкування. Ось і я святкую його в улюбленій вишиванці. А у 2015 році американський журнал Vogue назвав вишиванку головним трендом року. Пізніше із цим погодилися і в The New York Times. Водночас відомі дизайнери все більше використовують у своїх колекціях український орнамент. З початку повномасштабної війни етнічні мотиви в моді стали ще більш популярними. Одним із перших вишивку у своїх колекціях інтерпретували Dolce & Gabbana. Взяли за основу наші традиційні українські весілля, українські плаття весільні та цей орнамент, який використовують у наших традиційних весіллях, вони використали у своїй колекції, і це було неймовірно шикарно. Тобто орнамент, так, він має цінність у дизайнерів. Українські вишиванки вдало вписалися і на показах легендарних Готьє, Гальяно, Гуччі та Валентино. Унікальність орнаментів, кольорів, тканин – це все дуже цінно та дійсно може надихати на створення колекцій. Світ вже давно знає, що українці круті та дуже талановиті. Українське національне вбрання буквально викликає захоплення у іноземців. Це у своїх подорожах щоразу помічає Людмила. Жінка колекціонує вишиванки і завжди з гордістю носить їх за кордоном. У своєму гардеробі дніпрянка має вишити одяг з різних куточків України. Це генетичний код українця і це необхідно популяризувати, це необхідно носити. Іноземці зразу бачать, що перед ними українці, говорять свої компліменти за український одяг. І взагалі вважається, що український одяг дуже красивий, дуже цікавий, дуже автентичний. Вишиванка підкорила серця людей по всьому світу ще задовго до військової агресії Росії проти України, але зараз вона набула особливого сенсу. Тепер це не тільки стильна річ гардеробу, це символ незламності, сили та свободи. Софія Куценко, Сергій Озеров, Олег Одринський, 11 канал.